Друзі, привіт! У нас сьогодні з вами урок про сім супер корисних фраз, які допоможуть вам розказати про себе в кінці уроку. Ви вже будете знати, як сказати, що вам подобається, чим ви цікавитесь, захоплюєтесь, кого ви закохані, чи у що, від чого ви шаленієте, що у вас добре виходить робити, що погано, і чим ви або ким пишаєтесь фрази, реально дуже часто вживані, і вони дають змогу. Нам э, розказати дуже багато інформації про себе. Слова, в принципі, ми можемо вивчити самостійно, так а ось фрази. Було б добре, коли у нас є якісь з вами пояснення, приклади, хтось э, нам би трошки їх пояснив. А дивіться, це у нас буде така перша частина, а друга частина у нас з вами буде практика. У нас вам буде 30 речень на переклад. Ось як, наприклад, сказати, мій батько цікавився історією в дитинстві. Чи як сказати: я цікавлюсь музикою. А знаєте, як перекласти? Чому вас зацікавила ця посада? Адже цю фразу дуже часто, до речі, запитують на співбесідах. І у нас з вами буде така практика, у нас буде 30 речень, на переклад, ми будемо перекладати спочатку з моїми коментарями, я буду вам допомагати. А потім третя частина я ще раз так само прокручу цих 30 речень, а вже буду робити паузи і без моїх коментарів. Наша перша з вами фраза «to be fond of». Вживаємо її, коли хочемо сказати, що нам щось подобається, або ми щось любимо робити. Так само, як і в українській мові, ми можемо людину запитати, а що ти любиш, що тобі подобається. Або ми можемо про себе, коли ми розповідаємо, кажемо О, мені подобається малювати, мені подобається співати. в англійській мові це фраза «to be fond of». І відповідно ми можемо сказати: «I'm fond of running», мені подобається бігати, «I'm fond of reading», подобається читати. Cooking – готувати, singing – співати. Так само можемо говорити не тільки про дію, а можемо сказати, що мені подобається, наприклад, китайська їжа, Chinese food. Мені подобаються автомобілі, і навіть можемо з вами говорити про неї або про нього. I am fond of him, або I am fond of her. Мені подобається він, вона. І це така фраза, бачите, у нас тут всіх всі сім фраз, вони стосуються нашої теми «to be». всі починаються з «to be». І ми вже з вами завдяки попереднім урокам знаємо, що от форма наша «to be», в неї є різні форми. Так? Ми кажемо: I am, he she, it is, we they are. Ми, ми також з вами навчилися говорити і в минулому часі, і в майбутньому, задавати питання. І ми просто тоді вже не просто запам'ятовуємо ці фрази, а ми. Цю фразу можемо використовувати вже в дуже багатьох різних ситуаціях. Друга фраза to be interested in. Ми вживаємо її тоді, коли хочемо сказати, що ми чимось цікавимося, так? або кимось цікавимося. Можемо сказати I'm interested in English. Мене цікавить, я зацікавлений, я цікавлюся так англійською. Ми можемо сказати, що I'm interested in music, я цікавлюсь музик, музикою. Можемо сказати про людей, I'm interested in him, her, нею. Цікавлюсь нею так: I'm interested in math, математика, philosophy, філософію, history, історію. І вживаємо цю фразу, коли ми хочемо сказати, що ми чимось цікавимося. Якщо ви, якщо ви хочете запитати людину, а чим ти цікавишся, так? Ви скажете, what are you interested in? Третя фраза: to be into something. Дуже цікава фраза: to be into something. Ми перекладаємо як захоплюватися. Але насправді, друзі, немає якогось такого. У нас відповідника в українській мові, який би повністю а, нам давав такий самий переклад цієї англійської фрази, Дослівно, бачите, вона to be, це від бути, да? into це ми знаємо, що in – це в, а to це напрям. так? І оце into – це в чомусь. так? Ми кажемо to be into something, бути в чомусь. Ну, У нас такі, як приклади I'm into fashion, я у моді, так? я захоплююсь модою, I'm into history. Я захоплююсь. Історію. I'm into languages, я в мовах, так, я захоплююсь мовами. I'm into music, I'm into traveling, я у музиці, я у подорожах. Якщо дослівно, так? А так означає, що я захоплююсь музикою, я захоплююсь подорожами. А деколи, знаєте, ми в українській мові теж можемо сказати: Ой, ти знаєш, я не там, я не по математиці, або я не по ще чомусь, так, ми кажемо по, я не по а Коли ми зазвичай робимо якісь заперечення, О, я не по математиці, ніби в мене так. Якби я не захоплююсь математикою, в мене вона там не виходить. А бачите, в англійській мові це щось подібне якраз до цієї фрази. Ми кажемо to be into something. Тут якраз навпаки, ніби я по моді, я по історії, я по мовам. так. Це буде to be into something. Означає, що ви, що вам це подобається, і ви цим захоплюєтеся. Так само, якщо ви хочете сказати, що він там захоплюється модою, ви скажете, «he is into fashion. так. Або він захоплюється історією. І наша з вами четверта фраза: to be in love with. Ця фраза використовується тоді, коли ви, ця фраза так і прикладається, бути закоханим у щось або у когось, да? бути в любові з. Дослівний переклад, бути закоханим у когось. І ми можемо цю фразу вживати як до людей, так і до предметів. Ми можемо сказати I'm in love with my new car, я закоханий у свою нову машину. Ми можемо сказати: I'm in love in this country, я закоханий у цю країну. Або можемо сказати I'm in love with my girlfriend, я закоханий у свою дівчину. Відповідно, якщо ви говорите про когось, ви скажете she, або «he», наприклад. He is in love with his wife. Він закоханий у свою дружину. П'яте речення to be crazy about. Напевно, багато з вас знають слово crazy. Crazy це означає ніби божевільний, так? І дослівний переклад буде бути божевільним про, на бути божевільним з чогось, з якогось приводу. І в нас будемо перекладати цю фразу як шаленіти або фанатіти від когось. Ми… Де теж скажемо в українській мові. о, він фанатіє там від чогось так. Або я фанатію, або шаленію, я фанатію від цієї пісні, яка класна пісня. Так само, от, якщо ви хочете сказати в англійській мові, то ми скажемо я божевільний про, ми скажемо I'm crazy about. І у нас наші приклади: I'm crazy about playing sport. Я там божеволію, фанатію, так? шаленію від е, спорту, так. Можемо сказати, I'm crazy about that song. Я фанатію від цієї пісні. Можемо сказати I'm crazy about his new car, я фанаті від його нового авто. Чи може дружину сказати: My husband is crazy about planes». Мій чоловік фанатіє від літаків. Можливо, він сам uh, літає, так, а можливо, він просто йому подобається ця тема, він досліджує її. Ну, він фанатія да, від літаків. Тобто вона скаже, my husband is crazy about plane's. І от цю фразу ми так само можемо використовувати, так, як і про себе, так і про інших. Шоста фраза to be good at something це, друзі, теж дуже часто вживана фраза, і можна дуже багато де почути, і вона нам дає змогу розказати про те, що в нас добре виходить робити. Так, можемо сказати, що в мене добре виходить там, готувати, в мене добре виходить там, водити машину. В мене Ну, щось добре виходить. Але так само ми можемо сказати не тільки добре, так, можемо сказати в мене добре, і це, можемо використовувати цю саму фразу, коли ми хочемо сказати, що в нас щось погано виходить робити. Просто тоді good, ми, у нас тут good написано, так? а ми good будемо міняти тоді, ось тут написано на «bad». І ми скажемо I'm bad». Ну, давайте подивимось, наприклад. Якщо ми хочемо сказати, що в нас щось добре виходить робити, то ми з вами скажемо I'm good at driving. «В мене» Добре виходить, я добре там ввожу машину, так. Добре виходить водити машину, I'm good at driving Якщо ми хочемо сказати, що в мене добре виходить грати на гітарі, ми скажемо I am good at playing the guitar А якщо щось погано в нас виходить робити, то ми скажемо I'm bad. I am bad at cooking. В мене погано, Я погано готую. I'm bad at lying Я... Я не вмію брехати, я погано брешу. І, і цю фразу реально ну, дуже часто використовується I'm good at something або I'm bad at something. І ви можете подумати зараз, можете подумати, от, що ви можете сказати про себе I'm good at. І підставляєте, що у вас нам добре виходить. Наприклад, якщо у вас добре виходить математика, ви скажете I'm good at math. Якщо ви, наприклад, там, не вмієте брехати, погано у вас це виходить, скажете I'm bad at lying. І ось так ми використовуємо. Цю фразу теж саме ми можемо розказати про інших людей, просто використовуємо форми «to be», Плюс ми можемо вже з вами і знаємо, як запитати. так? скажемо what are you good at? Що в тебе добре виходить. І остання, друзі, наша з вами фраза «to be proud of». Ми її будемо з вами використовувати цю фразу, коли ми чимось пишаємося. Скажемо, to be, «to be proud of». Ми скажемо «I am proud of my children, я пишаюсь своїми дітьми, «I am proud of my country». I am proud of my team. Я пишаюся своєю країною, я пишаюся своєю командою. Ця фраза означає пишатися кимось або чимось, так. Друзі, переходимо з вами до нашої практики, і у нас тут з вами є 30 речень, ми зараз спробуємо їх перекладати. Ось перше речення у нас українською звучить як що ти любиш, що тобі подобається робити. Давайте я буду вам трошки допомагати. У нас з вами була фраза «to be fond of», так. Коли нам щось подобається, коли ми щось любимо. А у нас з вами тут завдання сказати, що ти любиш. Ми використовуємо питальне слово what і знаємо, що з формою you використовуємо are. І у нас, відповідно, відбувається інверсія, так? І ми з вами скажемо what are you fond of? Так? Ми з вами вживаємо наше питальне слово what. Ми з вами вживаємо і робимо інверсію, are ставимо на перше місце. І кажемо, what are you fond of? І у нас з вами і виходить так, що тобі подобається робити. Що ти любиш, що тобі подобається? What are you fond of? Добре. Друга фраза, я люблю читати та готувати. Як ми скажемо я люблю читати та готувати. Ми з вами використовуємо зараз ці фрази to be», да, те, що ми казали. Ми могли б сказати I love або I like reading and I love cooking. Це як варіант. Так, але ми використовуємо тут наші такі дієслова слова любити або подобатись. А ми хочемо використовувати саму фразу з «to be». Наша фраза to be found of. Так. І відповідно, як ми скажемо я люблю читати та готувати. Читати reading, готувати, cooking. Ми з вами скажемо: I am fond of reading and cooking. Це дуже просто. Так, ми з вами просто використовуємо нашу фразу I am fond of. І, відповідно, тут просто вже кажемо іменники, кажемо тут, що нам подобається. Так, I'm fond of reading або I am fond and cooking. І мені подобається готу... читати і готувати. Так раз ми з вами тут гарно використали цю фразу. Супер. Йдемо далі. Моя дружина любить китайську їжу. Знову ж таки, використовуємо цю саму фразу. Ми скажемо, my wife is fond of Chinese food. Так, супер, є. Я любив співати, а тепер захоплююсь танцями. Може трошки складніша фраза. Я любив співати, використовую found of. Так, ми скажемо I am found of. Ага, а дивіться, друзі, у нас тут минулий час. Я любив співати. І що ж ми тоді скажемо, я любив співати. В минулому. Давайте згадаємо, у нас форма to be, в минулому. У нас тоді слово to be, в минулому має дві форми: was і where. Я. Ми знаємо, що where використовується знижиною, значить, з я буде was. Значить, ми, у нас є ця фраза така to be fond of, так. To be fond of. І у нас ось наше to be. Нам відповідно потрібно використати там правильну форму. Ми скажемо was, так. І ми скажемо просто тут, замість to be будемо використовувати was. І все. Ми скажемо I was fond of. І ми скажемо I was fond of singing, так. Але у нас тут, а тепер захоплююсь. І ми вже з вами знаємо, що захоплюватися. Це буде into, to be into. Я любив співати, а тепер захоплююсь танцями. Ми скажемо I was fond of singing, так? Але ми скажемо, but now I'm into dancing. Пам'ятаєте into по напрямку. А зараз я ніби по танцям. так? Я раніше любив співати, але зараз я захоплююсь танцями. I was fond of singing, but now I'm into dancing. І так, бачите, знання цих фраз дає можливість висловлюватися в таких різних ситуаціях. I was fond of singing, but now I am into dancing. Як ми скажемо, мій батько цікавився історією в дитинстві? Мій батько буде my father. Цікавився, ми використовуємо фразу to be interested in, так? І відповідно, ми з вами маємо сказати, мій батько цікавився в минулому my father. was interested. Так, my father, my father was interested in history. Мені пацікала вся історія. My father was interested in history коли в дитинстві. Ми можемо сказати англійською коли він був молодим. Так, when he was young. My father was interested in history when he was young. Супер. Наступна фраза: я цікавлююсь музикою. Ми скажемо I am interested in music. Так, Ми використовуємо цю фразу. I am interested in music. Чому вас зацікавила ця посада? Може здаватися, ніби така складна фраза. Давайте я вам підскажу, якщо ви не знаєте, то посада буде position. Це ніби позиція. так? В англійській мові position це посада, як позиція. І відповідно нам потрібно, чому буде why? Посада буде position. Як ми з вами скажемо? Ми маємо сказати why а, ну, чому вас зацікавило. До речі, цю фразу ви можете почути дуже часто на співбесіді. Так ви пройшли, і вас, значить, людина питає, а чому вас зацікавила ця посада? І ми з вами скажемо: Why are you interested in this position? В принципі, все дуже просто. В теперішньому часі ми з вами вживаємо цю фразу to be interested in. І ми скажемо, why are you interested in this position? Ось. Йдемо далі. Чим ти цікавишся? Знов таки, у нас є фраза to be interested in. Ми знаємо, ми підставляємо What are you interested in? Так, what are you interested in? Ставимо наше питальне слово. Ми знаємо, що форма to be з you буде are. Ми робимо інверсію, і ми кажемо What are you interested in? І не забуваємо про наш прийменник, і ми його теж в кінці з вами сюди ставимо. What are you interested in? Чим ти цікавишся? Ти цікавишся музикою? Як ми людину запитаємо, тут просто робимо інверсію, так? Ми скажемо are you interested in music. Супер. Я не цікавлюсь мистецтвом. Ми маємо тут поставити в заперечне речення зробити так. Ми скажемо: у нас ми знаємо, що to be interested це цікавитись. І відповідно, ми скажемо, I am not interested in art, так? I'm not interested in art. Я не цікавлюсь мистецтвом. Я не захоплююсь модою. Служ тут захоплюватись, ми в вами казали, що в англійській мові є фраза to be, into, to be into. І тут у нас заперечне речення. Мода буде fashion. Як ми скажемо я не захоплююсь модою, нам потрібно сказати я не в моді, я не по моді. Ми скажемо I'm not into fashion. Так, I'm not into fashion. Дуже часто ви можете зустрітись з такими фразами, таке слово як really. Вони часто каже, I'm not, I'm not. Really into fashion, really. Really означає дійсно, так, справді. І воно не буде перекладатися на українську, але воно ніби трошки підсилює. Якщо ми скажемо I'm not really into fashion, тип воно буде перекладатися ніби як я там не дуже, так? Я не дуже захоплююсь. Оце от really буде ніби як дуже. I'm not really into fashion. Я не дуже там захоплююсь модою. Так, я не захоплююсь модою, I'm not into fashion. Я не дуже. Захоплююсь спортом. Тут якраз ми можемо сказати I'm not into sports. Так, а можемо додати I'm not really into sports. Супер. Чим ти захоплюєшся? Ми скажемо What are you into? Так, what are you into? Я захоплююсь рок музикою. Ми скажемо I am. Використовуємо нашу фразу to be into. I am into rock music. На да, вас хтось питає. О, давай підемо, послухаємо там якусь. Народну музику, folk music. Ви кажете, oh, no, sorry. I'm not really into folk music, but I'm into rock music, так? Можете вживати. Я закоханий у свою дружину. У нас була фраза з вами to be in love with. Буде закоханим. Відповідно, кажемо, що to be ставимо форму до I буде am. І ми кажемо I am in love with дружина, буде wife. Так? I am in love with my Wife. I'm in love with my wife. Я закоханий у твою нову машину. Ми з вами, друзі, скажемо, I'm in love with your new car. Ти в нього закохана, як ми запитаємо? Ти в нього закохано. Тись хоче запитати свою подругу. Ти в нього закохана? У нас є фраза to be in love with. Ми просто робимо тут інверсію. Так, питального слова ніякого немає. З форми to be буде, з you буде are. Виносимо на перше місце і скажемо are you in love with him? Так, are you in love with him? Я шалонію фанатію від цієї пісні. У нас з вами була фраза to be crazy about. Так? To be crazy about. І ми тут кажемо: I am crazy about this or that song. Так, I'm crazy about this song. I'm crazy, crazy about this song. Я фанатію від цієї пісні. Ми використовуємо фразу to be crazy about. І, друзі, дійсно, якщо... Ті люди, які мене досі дивляться, так що тренуються зі мною. Це дуже важливо, особливо, якщо ви займаєтесь самостійно. Тому що англійська мова це така сама навичка, як і будь-що, як, будь як водити машину. Тобто вам потрібно реально не тільки там, вчити теорію, а й практикуватися. І якщо у вас є така можливість, то після того, як ви подивитесь це урок, обов'язково якось пробуйте використати цю фразу. Можливо, якщо у вас. Якісь ну, не обов'язково друзі американці, міжнародні якісь друзі з інших країн, спробуйте їм розказати про себе, а за, ці, ну, розказати про себе це такі атака, а зазвичай люди люблять, коли ми цікавимося ними, так, коли ми запитайте в них, а чим ти цікавишся, що ти любиш, а чим ти захоплюєшся, від чого ти фанатієш. Я думаю, людина буде рада вам розказати про себе. А у вас буде нагода попрактикуватись ці фрази англійською. І це дуже важливо, вам обов'язково треба проговорювати це говорити. Відповідно, нас було, ми скажемо I'm crazy about this song. Якщо ми хочемо запитати, від, від чого ти фанатієш, ми скажемо, what are you crazy about. It? Мій чоловік фанатіє від літаків. Мій чоловік, my husband, фанатіє, crazy, так? Від літаків planes. Не забуваємо to be. Ми скажемо, My husband is crazy about planes. Я фанатіє від баскетболу. I'm crazy about basketball. Ми шалоніємо, ми фанатіємо один від одного, так. We are crazy about each other. Each other один одного. We are crazy about each other. Я добре вмію водити. Або фраза to be good at, Так, або to be bad at. Тут у нас добре. Відповідно, ми кажемо I am good at. І кажемо водити driving. Так, I am good at driving. Супер. Я не дуже добре граю в цю гру. На вас хтось вам пропонує, давай пограємо там якусь гру. Каже, о, ні, дякую, я не дуже в цю гру граю. Так? Або може ви не хочете, або ще щось, Ну, відповідно, ви кажете, я не дуже добре граю в цю гру. У нас була фраза to be good at something, і було to be bad at something. Відповідно, bad погано. Ми кажемо, я не дуже добре граю, то ми можемо сказати I'm not good at this game. Так? Я не дуже добре граю. Ми тут, бачите, зробили заперечення. А якщо ми хочемо сказати, що ми погано граємо в цю гру. То ми тут заперечення не будемо робити, а просто скажемо I'm bad at this game. Так само, як і в українській мові, у нас з вами є простір. Сказати я не, не дуже добре, слово добре, я не, не, не дуже добре граю. Або можемо сказати, я, я погано граю. Так само і в англійській мові, якщо ми хочемо сказати слово добре і заперечити його, то ми скажемо I'm not good at this game. А якщо ми хочемо використати слово погано, то ми скажемо просто I am bad at this game. Так, добре, супер. Наступна фраза: що у тебе виходить робити добре? Так? Ми хочемо людину запитати, «Що, що в тебе виходить робити добре. Ми так само використовуємо цю фразу, тільки тут у нас вже з'являється як ну, відповідно, як і в англійській, так і в українській слово що. Так? І ми будемо казати: What are you good at? У нас з'явилося. Питальне слово ми його виносимо на перше місце. І далі у нас тут іде інверсія. У нас, відповідно, наше допоміжне слово are. Буде на другому. І ми далі продовжуємо good at цілу фразу. What are you good at? Що, що, що ти, в чому ти хорош? Так, що ти вмієш добре робити? What are you good at? У нього це добре буде виходити. Бачите, друзі, тут у нас вже майбутній час. Зверніть увагу. У нього це добре буде виходити. Ми знаємо, що форма to be в майбутньому буде will be. І ми можемо сказати значить, у нього це добре буде виходити. Можемо сказати, він, ніби буде добре робити це. так? Ми скажемо he will be good at it. Дослівно він буде добрим, у нього це буде добре там виходити. так? He will be good at it. Просто українською мовою, бачите, ми можемо трошки перефразувати: У нього це добре буде виходити. А англійською мовою ми починаємо зі слова хі. Він буде добре. У цьому так. Дослівно. Так, майже підходимо до завершення. 26-та фраза. Вона погано володіла математикою. Тобто вона погано, Бачите, ми можемо навіть у кричкою. Нема дослів... до такого дослівного перекладу, і ми, ми деколи можемо якесь слово, як володіла. То да. ми не можемо сказати, вона була погана в математиці. Ну. Можна, в принципі, так, але все залежить від того, наскільки ви як ви це говорите. Якщо ми хочемо сказати, вона погано володіла математикою англійською, ми скажемо: так само будемо використовувати цю фразу, і скажемо, «She was bad at math». дуже просто. Вона погано вміє брехати. Так само ми тут в українській мові додали слово вміє. Так, могли б сказати просто: вона погано брешеть. Вона, вона погано вміє брехати, якось краще звучить. Українською англійською так само: She is bad at lying. Вона погано брешить. вона вміє погано брехати. Я пишаюсь своїми дітьми. У нас була фраза to be proud of. Так. Відповідно, у нас тут я. Ми скажемо: I am proud of my children. Якщо б була вона, ми б сказали: She is. Так, she is proud of her children. І бачите, оце от слово пишатися у нас proud. «to be proud», А гордість буде «pride», так. І у нас, якщо ми хочемо сказати, що ми пишаємося нашими дітьми, ми скажемо I am proud of my children. Чи пишаєшся ти своєю бабусею? Так, Хтось може запитати. Може, ваша бабуся була дуже відома. У вас беруть інтерв'ю і кажуть, чи пишаєтесь ви своєю бабусею? Або, ну, а ага, в даному випадку ми питаємо, так? Ми беремо інтерв'ю у якоїсь відомої. Внучки бабусі. Як ми запитаємо. Ми скажемо Are you proud of your grandmother? Так? Просто робимо тут інверсію. У нас є фраза to be proud of, і ми робимо Are you proud of your grandmother? Супер. Вона буде пишатись тобою. Майбутній час. She Майбутньому буде to be will be, так? Ми скажемо she will be proud of you. Так, she will be proud of you. Друзі, наша третя частина практика для вас. Тут я ніяк не буду коментувати ці речення. Між українським реченням і англійським буду робити невелику паузу, щоб у вас був час на відповідь. Поїхали. Що ти любиш? Що тобі подобається? What are you fond of? Я люблю читати та готувати. I'm fond of reading and cooking. Моя дружина любить китайську їжу. My wife is fond of Chinese food. Я любив співати, а тепер захоплююсь танцями. I was fond of singing. But now I am into dancing. Мій батько цікавився історією в дитинстві. My father was interested in history when he was young. Я цікавлюсь музикою. I am interested in music. Чому вас зацікавила ця посада? Why are you interested in this position? What are you interested in? Are you interested in music? I am not interested in art. Я не захоплююсь модою. I'm not into fashion. Я не дуже захоплююсь спортом. I'm not into sports. Можна також додати свол, really, так. I'm not really into sports. Чим ти захоплюєшся? What are you into? What are you into? Я захоплююсь рок музикою. I'm into rock music. Я закоханий у свою дружину. I'm in love with my wife. Я закоханий у твою нову машину. I am in love with your new car. Ти в нього закохана? Are you in love with him? Я фанативит I'm crazy about this song. Мій чоловік фанативить My husband is crazy about planes. Я фанативит баскетболу. I'm crazy about basketball. Ми фанатіємо один від одного. We are crazy about each other. Я добре вмію водити. I'm good at driving. Я не дуже добре граю в цю гру. I'm not good at this game. Що у тебе виходить робити добре? What are you good at? У нього це добре буде виходити. He will be good at it. Вона погано володіла математикою. She was bad at math. Вона погано вміє брехати. She is bad at lying. Я пишаюсь своїми дітьми. I'm proud of my children. Чи пишаєшся ти своєю бабусею? Are you proud of your grandmother? Вона буде пишатись тобою. She will be proud of you. Ра, друзі, 30 речень. Ми сьогодні з вами вивчили 7 суперкрутих, реально часто вживаних фраз, які ми можемо використовувати з тобі. Якщо вам подобається це відео. Хто подобається так навчати англійську мову, то продовжуйте дивитися далі цей курс. Попереду нас ще чекає багато всього дуже цікавого. Вам всього найкращого. До побачення.